Купуєте ви тачки у перекупів, а вони вам кажуть, маленьке пошкодження автомобіля з Америки. А те, що там з тим автомобілем в Америці потрібно робити, ніхто ж не знає, ніхто не перевіряє. Я ніколи не бачив, щоб хтось перевіряв сайт агентства Міністерства транспорту Сполучених Штатів. Там є ось такий NHTSA – це сайт, де можна перевірити будь-яке авто безкоштовно на відзивні компанії на технічні проблеми з автомобілем. На цьому сайті повинні за законом реєструватися будь-які проблеми з автомобілем і відзивні компанії. От як приклад, всі знають Nissan Rogue, так, який зараз з двигуном 1.5, і майже ніхто не знає, що цей двигун дуже проблемний. Практично на усіх тачках, на всіх були деякі тачки, які не підпадали під відзив, але там двигун, який клинить. Так, він клинить, і це прямо описано на цьому сайті по кожному конкретному автомобілю за ВІН-номером. Тож підписуйтесь, беремо щось таке смачненьке попити, я взяв каву, і будемо розбирати деякі автівки, наприклад, на прикладі Авторія. Давайте, поїхали. По-перше, я закину вам в опис під цим відео цей сайт і підемо на Авторія. Зазвичай ми на Авторіо, давайте, от як приклад, от автомобілька Hyundai Ioniq 5 24 року, 23 900, гарна ціна, все добре, і нічого цікавого немає, ДТП, ти там подивишся, ДТП невеличке, думаєш, можна купувати. Але, наприклад, давайте ми це перевіримо. Я не знаю, я не перевіряв. Ми беремо, скопіювали він-код, вставляємо у цей сайт, натискаємо перевірити. Давайте search. І бачимо, що дійсно у автівці немає жодного відзиву. Нормально, технічно. Вона могла пройти технічне обслуговування. Це вже потрібно дивитись Carfax, але у Carfax не завжди вказують відзивну компанію. Так, це правда. Тепер далі. Начебто Hyundai нормальний. Так, дійсно, цей Hyundai не відзивався чи відзивався, було виправлено. Добре, гарна автівка. Потрібно ще дивитись там Carfax і все інше, перевіряти технічний стан. Ось інший, такий самий рік, 24 500, трохи дорожчий. Ми беремо він-код, давайте його перевіримо по тому самому сайту, вбиваємо він-код, натискаємо Search і давайте, вуаля, опа. Один невиправлений відзив. А який відзив? Дуже серйозний. Давайте перекладемо на українську і подивимось. 18 листопада 2024 року, номер відкликання виробником, є номер відкликання саме цього агентства безпеки транспорту США. Стан відкликання неповне, тобто не всі автівки підпадають. І тут вже пишуть, компанія Hyundai подала заяву про відкликальну компанію таку-таку. З чим? І тут написано ризик безпеки. Дані транспортні засоби обладнані інтегрованим блоком керування зарядкою, який заряджає 12-вольтову допоміжну акумуляторну батарею, батавість, та живлення низьковольтового допоможного обладнання транспортного засобу і може підлягати певним умовам електричного навантаження. Суть у чому? Засіб може просто зупинитись, перейти в режим, безпечний режим керування і просто заблокувати. Усі власники цих автомобілів будуть повідомлені і, в принципі, повинні поїхати і виправити. Якщо воно виправлено, то тут становиться 0. Кожна автівка за законом США, якщо щось виправляється з цих вад, то обов'язково у цій агенції фіксується. Тож цю автівочку я б вже подумав би, бо потрібно буде закладати вже зараз гроші на ремонт цього модулю, який там повинні відремонтувати безкоштовно. Така ситуація може бути практично з усіма авто. Давайте спробуємо знайти. Давайте Nissan. От Ніссани. Хто пам'ятає ці Ніссани роджики? Давайте Роджі Спорт. Давайте Роджі вб'ємо. Роджі. Рік випуску з 2022-го. І скажу вам так, що там 2,5 двигун він не підпадав. А от ми дивимось, автівка, 23-й рік, начебто 1,5 і пробіг 30 тисяч. То що там з нею може бути? Давайте копіюємо і подивимося, що там з нею може бути. Відкриваємо пошук. Давай пошук.
О, пішло шукати. Я вам скажу, я коли продавав свій рожок, ось, будь ласка, один рекол R25D1. І скажу вам, що це конкретно по двигуну. Уявіть собі, відзив по двигунам. Компанія Nissan виявив потенційні виробничі дефекти, що впливають на підшипники двигуна в деяких трьохциліндрових 1,5-літрових двигунах із змінним турбонаддувом VC Turbo. Ризик безпеки. Деградація підшипників зазвичай відбувається поступово, а не раптово. Як наслідок, потенційно уражені засоби часто демонструють численні ранні ознаки, включаючи незвичайні шуми двигуна, нерівну роботу двигуна, загорання індикатора несправності та попереджувальні повідомлення, що відображається на комбінації приладів. Якщо двигун вийде з ладу під час руху транспортного засобу, це може призвести до втрати тягової потужності, що збільшує ризик аварії. Нормально, тобто фактично, я вам перекладаю нормальною мовою, він заклинить. Цей двигун заклинить. Навіть, я вам скажу, там навіть є розслідування. Якщо ви почнете розвивати цю тему, є розслідування, уголовні справи, які вже відкрито у США, і там дуже багато відкликів по двигунам, і клинить. Якщо на Reddit почитати відклики, там просто жах. Але не всі потрапили, хоча вони поширили відзивну кампанію до усіх моделей від 22 до 24 року, включно навіть у рестайлінгу зараз. І ви повинні це розуміти. Але не усі автівки у середині року будуть відзивні. Наприклад, я коли купував Nissan, я його пробив через цей сайт. Я купував 2023 року і був ще рестайлинговий, а я взяв дорестовий, бо він не був у відзивній компанії. І слава Богу. І слава Богу, і нормально його поїздив, продав, відремонтував. Класна автівка, до речі. Але, на жаль, ось така лажа. І таких Nissan рожків, наприклад, а що тут він, 23 рік у старому кузові? Чи це новий так сфотографували? 1,5 CVT. А давайте цю перевіримо. Дуже цікаво. Давайте перевіряємо наявність. Пошук. Поки чекає. А оце цікавий кейс. Бачите? 0. І потрібно вже дивитись Carfax, чи було там виправлено, чи повністю вона не підпадала. Отакі автівки брати безпечніше. Бо вже 26-й рік, і вибачте, за цей час вони чи виправили, чи просто вона не підпала, і там нормальний двигун стоїть. А давайте ще декілька перевіримо. Саме з Nissan рожків дуже цікаво. Цікаво саме 23-24 рік. А ну давайте ось цей. Скільки тут пробігу? 26400, 12 тисяч пробігу. А ну. Аж цікаво, давайте перевіряємо. Пошук. Опа! А тут те саме. А тут навіть інший відзив. Дивіться, давайте перекладемо українською. А тут на автомобілях, яке підвищена температура моторної оливи може погіршувати змащування та призвести до заклінювання підшипників, що потенційно може спричинити пошкодження двигуна. Якщо двигун вийде з ладу під час руху, це може призвести до втрати тягової потужності та можливість перезапустити двигун, що збільшує ризик аварії. Ой, дякую вам! І за таку автівку просять аж 26400 за рожок 23-го року, коли його можна брати там 20, 21, 22 максимально. Самі вирішуйте. Схема дії дуже проста. Якщо ви намагаєтесь купити, передивляєтесь автівку, то ви спочатку перевіряєте тут, потім дивитесь Carfax, а вже потім йдете на пошкодження. Пошкодження оцінити легше всього, бо їх візуально видно. А оці скриті дефекти, які там є, їх візуально не видно. Давайте якусь ще американську автівку перевіримо. Polestar. В мене Polestar 2, до речі, електрички. По електричках там зовсім класна тема. Будь ласка, по Polestar. А що там? Задня камера. Це не страшно. Це ми розуміємо, що по задній камері, по дисплею задньої камери це фігня. Це не технічно, це не батарея, не інвертор, ні контролери заряду, нічого. Це можна брати. Ой-ой-ой, а свою потрібно перевірити. Мені аж цікаво стало, що там за... Можливо, в мене там якийсь трандець. Ні, я перевіряв. Нічого такого, щоб страшного було, немає. Тому я дуже за це переймаюся. Будь ласка, 0 unrepaired recalls. Знаєте, чому я брав саме 21-го року? Бо в мене був куплений
Ось, будь ласка, дивіться, з яким пошкодженням брав. Штора і трохи бочок оцей. Крильце, крило, дверцята чисті. Тут зірвало наліпку, крило і по ходовці трохи удар. Ну, тут двері трохи підрахтували і все. По ходовці було шарову вирвало, і я поміняв зараз стабілізатори. Стабілізатор замінив і замінив тягу стабілізатора. Ну, я дві заміняв відразу. І ще амор трохи постукує, а у іншому все автівка практично ідеальна. Тобто і штору замінив. Все, що я по ній робив. Автівка просто класнюча, я прям зараз кайфую, їжу кайфую. Це самий жирна комплектація, яка є. Тобто з панорамою, з тепловим насосом, з Harman Kardon музикою, там, з повними електросидіннями. Коротше, класна тема. Ну, є ще там прикольніше варіанти з HD-шкірою, з напою, але я маю на увазі саме максимально технічно. Тобто мені не цікаві там напа і все інше. Давайте ще якісь автівки подивимося. Давайте подивимось по автівках. X5. А ну-ка, давайте X5 подивимось. Два відзива. Два відзива. Ой-ой-ой-ой. Давайте перекласти українською мовою. Що тут? Стартер двигуна. Двигун може не вдаватися завести. Дуже прикольно. І ще інше. Стартер двигуна. Ще два відзива. Тобто після першого відзива був вже другий відзив по таким автівкам. Ну, не так страшно стартер, але на BMW на такий він коштує просто капець. Просто перевіряйте, хлопці, слухайте. Ну, давайте грайтеся. Цікавий сайт. Посилання в опису під цим відео. Ну, підпишіться, звісно. З вами був Бабл на каналі Мамкін Автоексперт і Технозон Україна. На все добре.